Святогірськ. Тут і досі дуже добре чути фронтову канонаду, але у місті поволі налагоджується мирне життя, повертаються люди, навіть дають електрику. Втім, тут іще небезпечно – міни. Містечко розтерзане війною, із 4 тисяч жителів нині тут заледве назбирається 500. Життя у Святогірську зараз таке. Там здесь ніхто не ходив, не розмінірували ж ніхто. Много чого. Вон там, під домом, теж снаряд торчить. Нерозірвані снаряди і залишки ракет. Такого добра тут чимало. Піротехніки з ДСНС працюють у режимі нон-стоп. Але кінця і краю поки не видно. Один рік бойових дій, то є 10 років розмінування. Але я гадаю, що в нашому конфлікті ці рамки трошки розширяться, тому що дуже велика інтенсивність. Поруч із саперами свій фронт тримають і енергетики. Вулицю за вулицею вони підключають до мережі. Утім, не так швидко, як би хотілося, бо ризик є. Рашисти замінували усі стратегічні об'єкти, з-поміж них і лінії електропередач. А до опори, до опори, приблизно, ну, прольота 2-3, якщо є, ну, відстані, ну, метрів 200-300. За день? Так. Да. Тому що воно небезпечно, під травою знаходиться. Слід у слід. Життя рятує уважність та обережність. Аби люди розуміли, із якою небезпекою енергетики і сапери мають справу, вони беруть нашу знімальну групу із собою. Ці стежки вліво-вправо не сходьте. Тому що самі бачите, що тут взагалі нічого не видно. Окупанти рясно засипали цю територію забороненими у всьому світі протипіхотними мінами. Маленькі і малопомітні пелюстки. Ну ось дивіться, це вона і є. Російська підступна міна ПФМ-1, так званий пелюсток. Її дуже важко помітити на ґрунті, і цієї гидоти тут дуже і дуже багато. Куди тут стати краще, сюди? Вставайте на кочки. Просто прошу, бо чого б не такі, да? Бо немає зараз просто з собою тут мене прилад. Да. Ну, в принципі, продивлялися, але бачите, от, буває, частинки лишаються. Це та сама ПФМ-1. Тут вони тільки, ліпістки. От, дивіться. Під водою. Під водою. Це той випадок, коли ходити навіть по тонкому льоду безпечніше, ніж по землі. Кожну виявлену міну піротехніки мусять ліквідувати. Пелюстки знищуються тільки, якщо їх підірвати. Від того, наскільки швидко українська земля очиститься від смертоносних сюрпризів, залежить наявність світла і тепла в оселях. Втім, є фактори й непереборні, кажуть сапери. Це кліматичні умови і сніг, який, на жаль, поставить на паузу процес розмінування. Ми розуміємо, що зима вона йде далі, погодні умови будуть погіршуватися, а світло, і тепло, воду і так далі людям дати вже треба сьогодні. Тож ми намагаємося зробити як можна більше, як можна скоріше заходи з розмінування, щоб представники комунальних служб провели ремонт своїх інженерних комунікацій. Протягом 2,5 місяців тільки на деокупованій території Донеччини піротехніки ДСНС обстежили 900 гектарів землі. Виявлено 13 тисяч вибухонебезпечних предметів. Робота триває. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.